там, мабуть, 50-х було дітей, які займалися, і дуже сподобалися самі приміщення, обладнання кімнат, ігрові, там, розважальні, ну, різні тренажери, комп'ютерний зал. То все є для того, щоб дітки розвивалися і стали дуже якось здоровішими. У мене таке питання. Мені дуже було вчора, ну так, мені дуже було вчора неприємно, а вчора хотіло, коли ми зайшли в це приміщення менше, і нам обов'язки керівника цього закладу почала розказувати, до неї підбіг дитя, там, хлопчик, і почав її гатити по голові. Це було раза тричі. Його забирали, але він зривався з рук, і доволі було неприємно, це така ситуація. Скажіть, будь ласка, ці діти, які такі агресивні, їх сказали там 24 особи, вони будуть розмежовані в просторі, то есть вони будуть окремо там займатися в цьому центрі? Справа в тому, що вже графік роботи, графік відвідування дітей, графік роботи спеціалістів вузьких повинен вже узгоджуватися тоді, коли приступимо до роботи. Я вважаю, що таких дітей потрібно розмежовувати. Як це буде, будемо опрацювати. Але, звичайно, в нашій школі теж, в школах теж, в садочках теж різні діти є. Повірте, що різні діти є. Дякую. Будь ласка. Будь ласка. Можна сказати, проти, як це забрати приміщення. Коли я ознайомилася
з деталями, почитали документи, послухали виступ, то я хочу вам сказати, знаючи зсередини цю проблему, я не педагог, я не медик. Але дуже багато вивчала і дуже багато спілкувалася з такими організаціями, з такими батьками, з такими дітьми. І до цього часу цим цікавлюся, і не тільки я, і вся спілка жінок. Тому я хочу сказати, дивлячись на те, що на сьогоднішній день зробила держава, і сьогодні міська влада зробила, давши таке приміщення, давши таке обладнання, надавши такі фінансові ресурси. Тому я хочу сказати, що це дуже добре, що ці приміщення поряд, і що вони будуть разом займатися цією роботою. Повірте мені, я її знаю, ту роботу, і буду завжди підтримувати. А саме краще, що вони будуть підпорядковувати, підпорядковані від того, що... Ну, вже погано, що вони різні підпорядкування. Все, все, все. Один від освіти, будь ласка, Олег Васильович, питання. Два питання, що знає, Дана Тарасівича, Дана Юрійовича. Ми можемо надати якесь друге приміщення на спортивні їсти, і взагалі це так дуже кардинально, що їм там надати? Можна відповідати? Ну, дивіться, звичайно, можемо. Я ж цього не приховую. Можемо, звичайно, можемо знайти інше приміщення, провести там ремонт, купити таке саме обладнання, як там уже зараз є. Я отримав, що це державну субвенцію, я не кажу, це кошти будуть військові вже. Можемо, звичайно, можемо. Але якщо ви там були вчора, то я не говорю, а ви там були. Ви бачили, що ті приміщення, два, які є на сьогоднішній день, при тій кількості людей і персоналу. От в мене приміщення заходиш, зліва кімната, пуста? Пуста. Прямо заходите, там ігрові майданчики, де зробили. Там немає. Потім буде ще приміщення. Приміщення пусте, пусте на сьогоднішній день. Приходите далі приміщення, де воно пусте, пусте на сьогоднішній день. І наступне приміщення, і на все. Будь ласка, дайте. Ну, будь ласка, дайте, вже всі поговорили. І наступне приміщення, останнє, яке обрисовано, облаштовано плиткою, також на сьогодні пусте. Мова йде про те, що я особисто, не тому, що я там, у мене якась фішка, там, забрати чи так, по-перше, не про який забрати, мова не йде і не може йти. І таке питання не ставиться. Ніякої передачі з балансу на баланс приміщень не буде. Це крапка. І це не обговорюється. Наступне. Мова йде лише про те, щоб зусиллями двох відомств, які кажуть, як впорядковано відділом освіти і управлінню соціальної політики, але і той, і інший орган місцевий, впорядкований в міській раді, а не комусь якомусь міністерству. Мова йде тільки про те, щоб діткам, які цього потребують, надати послуги і освітні, і реабілітаційні в одному місці. Щоб це було, щоб вони доповнювали одне одного. Це доступність, це транспортне забезпечення, це реабілітація транспорту, який тих самих діточок зможе і відвозити туди. Ми там плануємо на цей рік, ну ми плануємо, а у нас там два проєкти громадського бюджету по облаштуванню території. В цьому році вони будуть реалізовані. Територія буде додатково облаштована і пристосована для дітей з інвалідністю. І мова йде лише про це. Зручність і багатопрофільність надання соціальних і освітніх послуг тим самим дітям. На мій погляд, це ну, вірно, таке рішення правильне. Розумієте, вернутися на розгляд. Я так розумію, що все рівно Анатолій Васильович, що він міг з великим досвідом, він аналізував ситуацію, коли йшов до нас там доносити інформацію. І саме перше питання – це комфортності того, як наскільки буде комфортно все-таки дві організації там буде, так? Наскільки це комфортно тим дітям буде і тим людям, які будуть працювати, наскільки це буде комфортно. Я так розумію, зрозумів доповіді чи інформації, донесеної керівником, що якраз це буде такий досягнути якийсь, ну, баланс, який буде доповнювати просто одного і не більше. Мало того, ще за рахунок субвенцій, вибачте, за рахунок субвенцій державного бюджету приміщення обидва будуть докомплектовані. Це я тільки бачу, тільки меж, як розначення, налогову агітацію, це все, там є постачення ресурсного центру.
І це все буде просувати. І це буде просувати. Так, я розумію. Так, я розумію. Ще питання у мене було. Ви розказуєте, що буде платити одна машина, у нас два взагалі підпорядкувані. То освіта, то соцреліна, а ці діса. Так, ну що тоді у вас машина одна, як ви будете списувати, тоді я не йде. Або ви просто орендуєте там приміщення, і там не розумієте. Включається угода і все. Це може бути угода, а може бути просто дитину привезли в центр реабілітації. А він там займався, приїхав в центр. Ми, коли робили ремонт приміщення, ми обраховували по площам
нормативам і те, що ми тоді вилучили в дитячому садочку, в центрі, можна було б оце приміщення маленьке повністю і не робити. Але це був би, вибачте, повний дефінізм, зробити частинку, додати два кабінети. Ви чудово знаєте, якщо ви там працювали, це зараз, завдяки тому, що я не кажу, депутати, не депутати. От побачили вчора представники громадських депутатів, там 10 сітей. І дуже гарно, буде їх 20, ще гарніше. Але, на жаль, багато років там дітей було майже взагалі. У нас центр був, а дітей там не було. І те, що зараз там дітки з'явилися, дуже гарно. Я чому вам сказав про приміщення, які на сьогодні пусті. Я в них перелічив. 4 кімнати пусті стоять, при тому, що всі інші використовуються сьогодні з тією кількістю дітей центром реабілітації. Ніхто нікого нічого не запитає. Здравствуйте, називається. Так, це здравствуйте. Ніхто нікого нічого не забирає. Ви телефону не забираєте, не забирають. Вони пусті стоять. Ми з вами на комісії, на цій сесії. Я вам задав вопрос, сколько надо еще бакать, чтобы он заработал? Вы мне тоже ответили, надо бакать, и мы бакать и заработаем. Сколько еще надо бакать, чтобы заработал реабилитационный центр для социальной реабилитации? Так он работает. Он работает. Так подожди. Ну что, Рыба Павлович? Вот давайте я вам поясню, это индивидуальная работа с детьми по программе. Я знаю. Есть кинаты, которые предназначены, тренажер, бассейн и так далее. Да не надо мне объяснять, я там работал, я знаю, что это такое. Почему там пустые комнаты? Нет оборудования, нет оборудовано, не доделано. Почему они пустые комнаты работают? Ваши пропозиции. Ваши пропозиции. Нет, я просто хочу выяснить. Я буду вам предлагать. Було на 100 квадратів більше, ніж зараз, на даний момент, центр реабілітації. Задано було питання директору. Ви стиснетесь, там ми спокоїмося, будемо працювати, стиснеться, війшли туди. Добре, тепер ще 148 квадратів хочемо забрати. А тоді поясніть мені, будь ласка. Так, питали, запитували. Тоді поясніть мені, будь ласка, виходить зараз, у нас соціальна реабілітація вже не дійсна. Потрібно переходити на комплексну реабілітацію. А в комплексній реабілітації чітко прописано повні ставки всіх фахівців, а кожен фахівець повинен мати свій особистий кабінет. І це просто буде не реабілітація цих якісь. Кожен фахівець повинен мати свій кабінет, щоб дитина була ізольована. І фахівець, і дитина досить концентрировані. Це перше. Психологи і логопеди, як ви сказали, інклюзивно-ресурсного центру, що будуть надавати послугу, вони надають медичну допомогу. Але от і самі фахівці є в центрі реабілітації. Більш того, є 40 чоловік, які не охоплені нічим, ні садиком, ні освітою за своїх захворювань, куди вони будуть ходити, як вони будуть відвідувати цей заклад. Тому що психічно хворих потрібно відділяти від соматики. Якщо ви залишите в одному приміщенні, Тетяна Григорьовна навела приклад, я теж там був, я робив таку так звану екскурсію і також отримав дячок у голові. Хлопчик неадекватний. Але він повинен ходити туди, він не один, як багато. Він не зможен пустити кімнати. Ось для чого потрібно це приміщення, щоб їх відділяти. Кімната, те, що ви говорили, що зліва знаходиться, використовується як ігрова. В даний момент там я показував на відеовиду, лежать купа ігрушок. Велике приміщення, там стоять кілька тренажерів, там з дітками проводять так змагання деякі спортивні, тому що там, де основне приміщення, тут дуже багато обладнання, і там просто провести якісь змагання неможливо. Інше приміщення, те, що
опять-таки в новом законе про реабілітацію прописано ось, будь ласка, відповідь вашого юриста, те, що він мені надав по моєму статуту. Я зачитую пункт 5. Обов'язковою умовою прийняття нового статуту є забезпечення установи на безоплатній основі харчування осіб, які перебувають в реабілітаційному центрі. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви заберете те приміщення, що ви кажете, не використовуючи, де будуть діти харчуватися? Просто ніде? Так, бо там в основному приміщенні харчування не буде, ви його не дасте. І плюс до того, батьки вас просили надати їм можливість денного відділення відкриття, щоб можна було залишити дітей з утра до вечора, так як це в садочку. Опять-таки, це приміщення шикарно підходить для цього використання. Якщо ви його заберете, це буде просто неможливо. Фінансове забезпечення інклюзивно-ресурсного центру. Це забезпечення тільки заробітної плати. Все остальне іде з місцевого бюджету. Але така сама ситуація була і з реабілітацією. На початку їх фінансували, а потім все приклали на плечі місцевого бюджету. Я впевнений, що найближчим часом їх факт його опять-таки перекладуть на плечі місцевого бюджету. В комплексі реабілітації батьки просять, не розміщували, де буде розроблена комплексна реабілітація, вона зараз вже є обов'язково, так, як соціальна реабілітація є дійсною. Так? І якщо ви заберете це приміщення, просто комплексна реабілітація не зупиниться, вони не зможуть співпрацювати. Моя пропозиція батьків, я обговорював з батьками, у нас є приміщення колишньої поліклініки. Зробити там дитячі поліклініки, зробити часть приміщення, дати інклюзивно-ресурсний центр. А також я хочу звернути вашу увагу. Я знаю, які дорікання будуть зараз. Зробити відділення або, я не знаю, групу, де можуть знаходитися інваліди старше 18 років, їх просто кинули, про них ніхто не турбується. Вони в нас в місті, ніхто не виходять, вони сидять вдома, і нікому вони не потрібні. Учитись далі вони не йдуть, працювати вони не йдуть, бо захворювання не дозволяють. А це необхідно, вони повинні отримувати якусь реабілітацію в соціумі. Навчити людину своїми руками, якусь, я не знаю, мінімально себе обслуговувати, підтримувати це. Тому що батьки цього зробити не можуть професійно, як це роблять професіонали. Будь ласка, міський голова хоче пояснити. Я хочу пояснити. Олександру Михайловичу, як ви кажете, ніживо чи він каже довше. Я розумію, дуже гарно розумію його проблему. Власне, це думка всіх батьків. Я це розумію дуже гарно і, до речі, поділяю цю думку. Але наголошую на цьому, ведемо переконання і ніколи з цього не зійду. Поєднувати реабілітацію дітей інвалідів і дорослих не можна. Не можна цього робити. Так вам би пояснили, зробіть поліклініку. Що відповідь юриста маніпулює, Консумович вас у відповіді, то це комплексна реабілітація для дорослих людей буде, і випадку дітей. Наступне, ще раз наголошую, на сьогоднішній день. Таке саме, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день існуючий центр реабілітації дітей інвалідів не використовує ніяк 4 кімнати. Не використовують. Та дітей немає. Яких дітей? Ви так не використовуєте? Чоловік. Учора їх було 10 на 10 на 10. Ви
скажуть з допомогою. До речі, прийшла нова постанова з тим, на вас мінус політики, які сьогодні зобов'язує з нуля дітей надання допомоги за підтримку з нуля, тому можна до 1 року до 24 блоків іменно в такому штабі, як за нас ні. Далі. Ні, не маніпулюйте. Я читав цю постанову. Мова є про центр комплексної реабілітації. І даний термін організувати їх до 22-го року. Статут мови є, а зараз ми вступили. Тільки ще читав цей термін. Ні, ще треба на суму, але не можна так. Послухайте, зрозумійте, ніхто не зрозуміє, що кожне приміщення реабілітаційного центру, незалежно від нас, повинно бути означене та в якому призначення. Натомість, на сьогоднішній день можете перевірити по документах. Два кабінети. Де це фахівці сидить? Один кабінет, два фахівці сидить. Абсолютно відсутні у нас відділення денного перебування реабілітаційного центру. У нас... Люди не повинно бути. Як це не повинно бути? Я за те, що ти сказав. Це зовсім інше ж річ. Яка інша річ? Ви навіть батьків обіцяли реабілітувати це приміщення. Ми ніяких рішень не приймаємо, не треба так скептично.
Ми громадська рада, консультативно-дорадчий орган. Взяти до відома і прошу... Ви висловити не можете? Що? Просто поставте на голосування і зробіть свою думку. Просто так. Хай даже до відома. Просто так. Я, ви знаєте, я хочу сказати свою думку. Я не бачу. Це не так, ставки ми не так обговорили, тут ми не так не прийняли таке, як вам потрібно рішення, і ми в цьому винні. Я так розумію, що рішення прийматиме сесія міської ради, депутати міської ради, а не громадська рада. Якщо у вас є у когось ще якісь, то які у вас рекомендації, будь ласка, скажіть. Ну, фахівці виступили тільки, що виступили. Інформація на ту. Ви взяли її до відома, а виступи я навіть не можу. Я не хотів би. А побажання можна мені дати свої? Так, будь ласка. Можна я скажу, як фахівці, так, спрашують. Дітям буде краще, бо їх просто різні послуги надають, а фахівцям безплатно. Вона не подобається. Графік. Використання кабінету. Надо буде готувати графік роботи кожного спеціаліста, і це буде складно. А дітям, якщо в одному місці, то те саме, що приймало питання, якщо їм перевезуть чисто, ну, так, доплату до цього місця, їм буде краще. І вони тут отримують два, тут отримують реабілітаційні, тут корупційні послуги. Але це буде так. Я це розумію, я кажу, що це буде складно. Вона не буде складати графік роботи. Спеціалістів, графік використання ключ. І це додаткова навантаження. Що ви думаєте? Дозвольте, тепер з'явиться, у нас дві комунальні установи. Закордні установи, закріплені тут установи, повинно бути закріплене приміщення, обладнання. А як ви це приміщення, обладнання будете ділити, якщо воно за вами закріплене, ви як директор несете за нього відповідальність. І той самий директор теж несе відповідальність. Та це більшості мешканців не подобається. Відремонтуйте приміщення колишньої консультації дитячі, три зайця вбиваєте, ви робите там ваш інклюзивно-ресурсний центр, спасайте приміщення від долі 10-ї і 7-ї школи, а також потрібно це зробити для дітей, вернее, осіб з 18 і старше, щоб вони могли прийти отримати психологічну допомогу або якісь навики, які будуть їм необхідні на кухнях у житті. Вибачте, батьки помирають, а вони себе обслужити не зможуть. Він не зможе нормально взяти кусок хліба різати і намазати масло. Оце дуже навчить фахівців, тому що батьки не можуть, вони не навчені для цього. А ви це упускаєте. Два кабінета, тільки туди входять.
адресі повну субвенцію на оборудование і так далі, так далі. Ви кому кривіть душою? Ви там плані, а говорите, що його не буде. Не говори вам, що його не буде. Ви говорите, спеціаліст, просто треба ще зрозуміти, сприйняти те, що не буде. А ви думаєте, ми не сприймаємо? Я не тільки дрова по 900, я думаю, я діла звідти закупаю. Так, які були пропозиції? Члени громадської ради? Я думаю, що можна рекомендувати учесть мнення батьків, обов'язково. Взяти інформацію до відома і... Підпис під тим, що необхідна комплексна реабілітація. Що, коли я розповідав проєкт, що батьків підтримували проєкт про створення комплексної реабілітації, де передбачення харчування, де не відділення. Які будуть пропозиції? Просто завтра поміняються президенти, і не буде у нас жени президента, у которой блажь по, вот в этом направлении. Сейчас пока дают деньги, надо хоть отремонтировать помещение, потому что завтра еще поменяют. Да. За часами громада буде використовувати, а це воно належатиме і належить громаді, буде використовувати
які зараз, на даний час, просто не використовуються. Якщо побачимо, ми так, подальше, не співпрацює. Так то які питання це? Сьогодні будівля належить громадській нашій громаді, Балтійській міській раді. Можливо, там, можливо, саме Анатолій Васильович і обов'язки вийде з пропозицією змінити, бо щось не зростається. Так, не можна. Я просто бачу. Справа нова, якщо зараз кошти відділяються, кошти на що відділяється? На влада. Хай вони відділяються. Отримаємо влада. На отримання працівників. Що погано відпущує діти, будуть працювати з фахівцями. Нічого не бачу погано. В одному приміщенні я завжди за те, що ми, як колеги, один в одного навчалися. Хай навчаються люди один в одного. Діляться досвідом. Нічого цього погано нема. Приміщення ніхто нікого не забрав, не переніс розсенця в суми чи на паки. Хай воно так і буде. Не зростеться щось. Буде наступний рік бюджетний, небюджетний. Все можна зробити речі, змінити. Я підтримую вас. І ще я уявила, як працювати тим на півставки працівників цього завтра. І тому, що обговорення, і прислухати інформацію. Ну це щось... Ні, і бажаю просто від себе. Я, можливо, щось не так відчуваю. Я вислухаю одну сторону, а іншу сторону. І щасливого плавання вам. Добре. Так, голосуємо за пропозицію взяти інформацію до відома. Ну, ні при можливості, я покажу. Якісь пропозиції врахувати, які були надані на громадській раді. Хто за пропозицію? Не так, сьогодні буває. Речами є, положено, хороше речі. Значить, яка буде? Озвучте. Ставлю на голосування пропозицію. Взяти інформацію до відома, без будь-яких там... Так? Ну, давай, Ігор, формулюй свою... Звернутися з проханням врахувати мнення батьків. 2000 дітей? Усіх батьків, всіх батьків. Ну, всіх не можна. Ми зараз не можна, як так, давай. Ти батьків... Спасибо.
2018 року висунув кандидатуру Макаренко Катерину Андріївну на присвоєння звання «Заслужений працівник культури України» та звертається до вас з проханням надати лист підтримки Міністерству культури України про присвоєння почесного звання «Заслужений працівник культури України». Керівник Народного аматорського вокального ансамблю театру української пісні «Калина», комунального закладу «Оптівський міський центр культури і досвілля» Макаренко Катерині Андріївні. Як провідному творчому працівнику за вагомий особистий внесок у розвиток української культури і мистецтва, пропаганду національної культури, високу професійну майстерність, багаторічну сумлінну працю та активну громадську діяльність. Катерина Андріївна Макаренко зробила значний внесок у розвиток культури міста Оптівки Сумської області. Вона є взірцем працівника культури та прикладом для молоді. Протягом усієї трудової діяльності займалася розвитком творчих колективів, працювала над створенням мережі заходів культури міста та розміщення їх матеріально-технічної бази. Веде значну національно-просвітницьку роботу, особливо по збереженню культурних цінностей українського народу, збереженню та відродженню народної пісні. Очолюваний нею колектив працює 15 років поспіль, є переможцем всеукраїнських фестивалів конкурсів, нагороджений численними дипломами і грамотами. Макаренко Катерина Андріївна має вагомі досягнення як професіонал та творча особистість. Є лауреатом першої премії міжнародного, всеукраїнських та обласних конкурсів. Нагородження почесною грамотою Міністерства культури України обирали з депутатом двох скликань, веде активну громадську діяльність, є членом правління Сумського обласного товариства просвіти імені Тараса Шевченка, головою гуманітарної комісії громадської ради при виконкомі Оптівської міської ради. Копія нагородного листа додається. Директор комунального закладу Глущенко Калач. Я пропоную вам підтримати звернення і надати такий лист. І дану пропозицію ставлю на голосування. Ні, так ви ж пропозицію. Громадська рада на своєму засіданні пропозиція в чому звучить? Підтримати звернення. Так що ви пропонуєте? Я підтримую.